Доступно і зрозуміло для російської Феміди. Своє слово сказала Надія Савченко. У Донецько-Ростовській області суд сьогодні постановив, що почне зачитувати вирок українській льотчиці аж 21 березня. У відповідь Савченко подовжила сухе голодування, яке розпочала 6 днів тому. Вирвати Надію живою з лап маріонеток Кремля заповзялась усім світом. Депутати Європарламенту хочуть натиснути на тих людей, які мали безпосередній стосунок до викрадення української льотчиці. Вони склали так званий список Савченко. 29 фігурантів на чолі з Путіним. І тепер вимагають від Євросоюзу ухвалити проти них персональні санкції. Це підсумковий спецкор на 2+2. Розпочинаємо. На коротких дистанціях під Горлівкою позиції наших військ та бойовиків віддаляють кілька десятків метрів. Зараз воюють уже не як безлагоджено, раніше хаотично кидали. Бої тут точаться майже впритул. За 2 роки українське військо цілком перейде на стандарт НАТО, а наприкінці нинішнього запрацюють на повну сили спеціальних операцій. Підпиляне погруддя і сталевий зашморг. У Запоріжжі повалили ще одного червоного ідеолога – бронзового Орджонікідзе. На черзі – Дзержинський та Ленін. 21 та 22 березня Донецький суд Ростовської області оголосить вирок українській льотчиці Надії Савченко. Про це сьогодні на засіданні оголосили судді. Вони заборонили до вироку родичам, дипломатам та українським лікарям бачитись з Надією. Під сам кінець процесу Буранка заспівала український гімн. На засідання приїхали українські консули, мама та сестра Віри. На підтримку полоненої в багатьох країнах світу прокотились акції протесту. Із лихоманкою, температурою під 38 градусів, але Надію Савченко все ж привозять до суду. Автозак із 5 авто зустрічають десятки телекамер. У залі суду вона зустрічає матір з викликом «Слава Україні» і просить тихо додивитися це шоу до кінця. Звертаючись до суддів, Надія не добирає слів. Я все, що можу зробити, це показати своїм прикладом, що Росію з її государственністю і тоталітарним режимом можна скрутити в баранячий ріг, якщо не боятися і бути незламною. А тепер останнє слово ви хотіли, так? От вам моє останнє слово. Всім добре видно? А тепер перекладач, перекладіть, будь ласка, мій останній жест. Перекладач хвилин 5 читає її останнє слово. Його Савченко написала на засідання ще 3 березня. А за ними українець за українцем. І запам'ятайте. Всіх вам сюди не запіхнуть. Надія дає суду тиждень для складання вироку. Хочете показати свою силу? Покажіть. Тільки пам'ятайте, що ми граємо на моє життя. Ставки високі і виграю я, бо мені нічого втрачати. Марно, її не чують. Рішення шокує. Вирок буде зачитаний лише за 12 днів. Савченко гучно співає гімн. Її підтримують дипломати, рідні, друзі. Сестру витягують із зали силою. Віра співає уже в коридорі. Під український гімн засідання закривають. Це глухий кут, коментують адвокати нашої Бранки. Мовляв, Надія вже не відступить. Вмовити її навіть попити воду сьогодні нікому не вдалося. Якщо без потери лиця Кремль не готов оправдати Савченко, що було б і законним, справедливим, і правильним, і доповнення чесним, то тоді, видимо, слідує зараз вже обіцяти Савченко її відпуск для відбування наказання в Україну. В ближайшее время рішення по ній буде прийнято, і вона буде повернута на родину, то у нас дуже великі, високі шанси на те, що вона цю голодовку прекратить. В противному випадку вона буде либо підвергнута насильственному кормленню, либо умре. Донецька трійка суддів пішла у дорадчу кімнату. І тепер тут офіційно заявляють, дозволів на побачення із Надією Савченко у СІЗО не дадуть нікому до 23 березня. Ані матері, ані консулам, ані лікарям пояснюють, що видавати ці дозволи просто нікому. Тим часом мати і сестра просто закликають і просять, аби до Надії пустили хоча б 3 українських медиків, які сьогодні прилетіли до Ростова. Я дивилась Надію, за ніч втратить 4 кілограми, вона тримається за серце, за той орган, який взагалі ніколи її ніде не турбував. Сухі губи, ну, видно, що вона, ну, для такої людини 3-4 дні об'єктивно. Моя дитина помирає, вона вже вся синя, в неї ноги пухли.
І вирок, той вже вирок давним готовий, я вони його 22 березня, як я опублікував, ще 2 неділі, Надя 2 дні не проживе, вона вже казала, я до 22 помру, для чого, виручте мою дитину, виручте. Рідні бояться найстрашнішого, що в Кремлі вирішили Надію ізолювати від світу і дати їй можливість тихо померти. Тож відзавтра вони організовують чергування під СІЗО, закликають долучатися до них не лише українців і свідомих росіян, а всю міжнародну спільноту. Валентина Мудрик, Нікіта Бородін із Ростовського Донецька, спецкор 2+2. Росія не обговорювала з Україною можливість обміну Надії Савченко. Таку позицію озвучило російське МЗС. Напередодні адвокат Надії Марк Фейгін заявив, що його підзахисну можуть обміняти на 2 затриманих в Україні російських ГРУшників – Олександра Олександрова та Євгена Єрофєєва. Тим часом слухання справи Єрофєєва та Олександрова вже втретє перенесли. Цього разу до суду не з'явився адвокат ГРУшників Юрій Грабовський. Причину своєї неявки захисник суду не повідомив. Попередні рази судові засідання переносили через недоставку до суду обвинувачених. Також повідомлялося про потенційну загрозу нападу на конвой у процесі етапування Єрофєєва та Олександрова із СІЗО до суду. Нагадаємо, російських вояків затримали торік у травні на Луганщині в зоні бойових дій. Російських військовослужбовців обвинувачено в створенні терористичної групи і терактах на території України. Свободу Надії Савченко. Із таким гаслом сьогодні знову вийшли люди на вуличні мітинги. І не лише в Україні. Люди збираються на площах і під посольствами Російської Федерації. Протестують проти утримання Росії української бранки. У Києві російську амбасаду від мітингувальників охороняв подвійний кордон правоохоронців. Київ. Свободу Надії Савченко! Одеса. Надії Савченко! Свободу! Миколаїв. Надія, живи! У містах України масово вийшли на підтримку Надії Савченко. У Дніпропетровську згуртувалися через соціальні мережі. На площу Героїв Майдану вийшли з портретами нової героїні. Свободу Савченко! Скандували й на центральній площі Миколаєва. Попри робочий день прийшли майже 2 сотні городян. Херсонці сьогодні двічі виходили на мітинг на підтримку Надії Савченко. Під партійними прапорами і без них. До мітингу приєдналися також і члени американської делегації, що приїхали в область із робочим візитом. Росія потрібна, як можу сказати, звільнити Надію Савченко зараз. У Києві люди знову зібралися біля російського посольства. Амбасада за подвійним кордоном правоохоронців, за високим парканом із колючим дротом, ганок укритий сміттям. Це на вихідних російське посольство вшанували яйцями. Сьогодні туди подекуди знову щось летить, але загалом акція триває мирно. До акції на підтримку Надії Савченко ретельно підготувалися і в Харкові. Консульство Російської Федерації запопадливо оточили правоохоронці, принагідно перекрили ще й сусідні вулиці. Люди ж прийшли не лише ні з плакатами, а й з посланням до російського президента. Ось із ним проривають поліційний кордон. Вимогу припинити суди лише над українською льотчицею та повернути її додому вручають хлопчині, який представився черговим консулом. Без сутичок не минулося у Львові. Підтримувати Надію Савченко люди прийшли під тамтешнє консульство. У найактивніших терпець уривається. Вони прориваються до будівлі, зривають стяг Федерації і підпалюють його. Палало й біля російського консульства в Одесі. Активісти принесли опудало російського гаранта і спалили його. Після в амбасаду країни, де судять українську льотчицю, полетіли яйця і фарба. Щоб якнайбільше заплямувати російський герб, найактивніші протестувальники рушили ближче до паркану. Їх зустріли з розогінним газом. Травмованих немає, усі мирно розійшлися. В українських містах анонсують акції на підтримку Надії Савченко. Ще будуть. Інна Боднар, Олена Черняєва та Сергій Алексєєв. Спецкор 2+2.
польський Сейм вимагає, щоб Росія негайно звільнила Надію Савченко. Резолюцію депутати Нижньої палати ухвалили одностайно всіма фракціями. Хвиля протестів під російськими амбасадами третій день котиться світом. У Сполучених Штатах, Канаді, Австралії, різних країнах Європи збираються сотні небайдужих із плакатами, прапорами України і вимогою відпустити Надію. Від Рима до Вільнюса вони говорять одне і те саме. Головне зараз, аби якомога більше людей дізналось про російське свавілля, бо ж у західних новинах процес над Савченко майже не висвітлюють. Володимир Путін очолює чорний список. Сьогодні європарламентарі звернулися з листом до представника ЄС із питань зовнішньої політики та безпеки Федерики Могеріні. Документ уже підписали півсотні депутатів. Вони просять розглянути питання про заборону в'їзду до ЄС особам, що причетні до справи Савченко, заморозити їхні банківські активи та вилучити майно, знайдене на території Євросоюзу. У санкційному списку нині 29 прізвищ. Перший рядок за російським президентом, від якого впевнені європейські депутати, і залежить політичне рішення в справі української льотчиці. Вони чують, про що говорять бойовики. Лише кілька десятків метрів віддаляє наші шанси від ворожих. Запеклі бої точаться майже впритул. Усе це під Горлівкою. І усе це з регулярниками-відпускниками з РФ. Під Авдіївкою починають, а під Горлівкою закінчують свої атаки проросійські найманці, але безуспішно. Їм протистоять вже добре навчені і обкатані в боях українські підрозділи. Олександр Моторний бачив ворога зблизька. Вони у повній бойовій, зосереджені, спокійні, навіть лазню встигли розігріти. Це на ранок, а темною порою тут знову була війна. Неспокійно це, коли приходить 300-400 мін 120-х, це неспокійно. А коли там десяток, це вони не рахуються. Стрілковий бой теж тут не рахується, це спокійно. І це той самий випадок, коли оптика не потрібна геть. Кожен рух противника українські оборонці бачать неозброєним оком. Цей лісочок – це сепарський блокпост. Ага. Бачите, на мальчика. Кожен крок бійців батальйону для бойовиків теж фактично як на долоні. Швидкість пересування набуває тоді відверто життєвого змісту. Хлопчики, давайте. Аккуратненько, поділи, прикрийте. Міни щоночі, але дистанційні артилерійські дуелі на цій ділянці передової тепер не головне. Противник за найближчим кущем, у буквальному розумінні того словосполучення. Закінчується посадка, це повністю йдуть їхні всі позиції вже. За посадкою їхні там позиції, і вони там оттуда ведуть вогонь. А наблюдаєте, тут якраз ближать туди до дороги до нас, вони за нами, за прохожими. На мапі ці будинки мають окрему назву – селище Зайцеве. Сьогодення розділило його навпіл лінією вогню. По факту це передмістя або один із віддалених міських районів окупованої Горлівки. Якщо існують маловідомі шляхи до окупованої Горлівки, то ось оце буквально один із них – метрів 40. Просто на відстані ранкового привітання голосом стоїть перший блокпост бойовиків. І хлопці кажуть, це вже фактично починається територія Горлівки. І ось домик, бачите, такий на… Це в них теж позиції. Це Горлівка. Бійці зізнаються, надто вже не ламають собі голови роздумами про те, хто саме цілить по ним із сусідньої сільської вулиці. Але визнають, воюють із того боку віднедавна якісніше. Зараз воюють вже не якби злагоджено. Раніше хаотично кидали туди-туди, а зараз вже конкретно. Бачать нашу спішку, по нас і відробляють. Там стоять росіяни, без вагань розтлумачує комбат. Вони їдуть сюди хто як на полігон, хто за грошима, і відпрацьовують навички із зарплатою, інколи аж надто несамовито. Як великовітчисняно буває, що в повен рост йдуть на позиції. Буває таке, звісно. Водночас і зустріти, і пригостити нападників, кажуть бійці, у них є чим. Це дозволяє рельєф. Місяці до 3 кілометрів ефективність можна стріляти. До війни я тільки воєнних бачу в кінах таке. На перший погляд – величезна снайперська рушниця. Насправді кулемет ДШК, але дороблений, прокачаний та надзвичайно ефективний. Це більше кулемет носимий, 12,7 калібр. Зараз такий кулемет приймають на озброєння. Про ситуацію поблизу Авдіївки та Ясинуватої бійці знають. Звідти до зони відповідальності батальйону півсотні кілометрів. Командир не виключає, що активність ворога поблизу Донецька та атаки бойовиків на Горлівському напрямку, а це відбувається тепер майже синхронно, просто окремі елементи одного плану російських кураторів бойовиків. Просування вперед можливе, віджимання території можливе, але на цьому участку не вийде. Це йде як відволікаючий, тим більше підрозділи тут бойові знаходяться.
з великим стажем, з великим опитом. Від околиць окупованої Горлівки Олександр Моторний, Андрій Марченко та Сергій Шпортило. Спецкор 2+2. 8 поранених українських військових за добу в зоні АТО. Ситуація загострюється. Ворожі міномети б'ють майже по всій лінії фронту, а диверсійно-розвідувальні групи підходять у притул до позицій Збройних сил. Найгарячіше на Донецькому напрямку. Із мінометів ворог обстріляв опорні пункти сил АТО біля Опитного, Авдіївки, Зеніту та шахти Бутівка. Крім того, під мінометний обстріл потрапили наші військові біля окупованої Горлівки у селищах Зайцеве та Луганське. На Луганщині біля трьох ізбинки надвечір ворожа ДРГ наблизилась майже впритул до опорного пункту сил АТО та з 200 метрів відкрила вогонь. Проте українські військові відбилися і після півгодинного бою бойовики відступили. Також у цьому секторі під мінометний обстріл потрапив пропускний пункт «Золоте». Складна ситуація залишається поблизу Авдіївки. Напередодні з'явилася інформація, що нібито українська армія пішла в наступ та вибила окупантів із залізничного вузла біля Ясинуватої. У штабі АТО цю інформацію спростовують, пояснюють, що це провокація російських військових, які перевдягнулись в українську форму, щоб потім звинуватити Збройні сили України в порушенні мінських домовленостей. У Дніпропетровську рятують життя 24-річного капітана Лі, бійця 36-ї бригади, що підірвався на міні в Широкиному. Від вибуху він втратив стопу. Медикам ледве вдалося зберегти йому зір, адже осколки зрешетили обличчя. Для порятунку життя українському воякові перелили більше 2 літрів крові. Помічник гранатометника вже при тямі. Лише за минулий тиждень до Дніпропетровської обласної лікарні доправили 11 бійців. Усі вони змінно-вибуховими пораненнями. Медики кажуть, їхнє життя вже поза небезпекою. Як міна назавжди змінила його життя, він пам'ятає до дрібниць. Та говорити про це не в змозі. Просто переживаю за них. 24-річний капітан Лі дякує друзям на передовій та лікарям за те, що живий. Його від Широкиного до Дніпропетровська рятували так, щоб не втратити ані хвилини. Дуже непросте ранення, яке зачастую носить человеческой жизни. Нашим хирургам удалось мобилизовать его состояние для того, чтобы не угрожала жизни потеря крови. І тут травматичний шок, який произошел. 2 літри перелитої крові та численні операції. Вибух міни буквально розтрощив праву ногу, кажуть медики. Саме складне те, що помимо самого травматичного повреждаючого фактора, є ще повреждення окружаючих тканей за счет воздействия взрывної волни, є інфіцировані поражених тканей за счет того, що попадають і осколки, попадають, і попадає земля. Водночас офтальмологи рятують посічені очі. Після вибуху він майже не бачить, але жодної скарги на стан. У реанімації зізнається, головне, щоб його друзі повернулись живими. Врачі сказали, що буде з ладом все добре. Хочу, щоб з пацанами все було добре. Він пішов до війська добровільно. 9 місяців тому звичайний вантажник сам попросив повістку і став помічником гранатометника. Нині чекає миті, коли зможе побачити рідних і вірить, що пережиті поранення не завадять йому стати щасливим. За прогнозами медиків, за півроку капітан Лі зможе стати на протез. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, спецкор 2+2. 10 діб гауптвахти заступнику керівника тилу оперативного командування «Схід». Таке рішення ухвалив сьогодні Миколаївський райсуд у справі проти командування 53-ї механізованої бригади. Полковнику Ігорю Чернієнку військова прокуратура інкримінувала недбале ставлення до служби, внаслідок якого бійці 8-ї роти залишилися на Широколанівському полігоні без найнеобхіднішого – води, харчів та наметів. Заступник керівника тилу оперативного командування «Схід» свою провину заперечує. Каже, бійці постраждали через збій логістики. І ще один обвинувачений у справі – заступник командувача оперативного командування «Схід» Валерій Залужний. Його справу сьогодні також розглядали в суді. Офіцер наполягає на невинуватості. Зокрема, каже, що за посадовими обов'язками відповідає за бойову підготовку, а не за тилове забезпечення. Слухання по його адмінпротоколу суд переніс на наступний тиждень. Я вважаю, що суд упереджений з боку прокуратури за допомогою засобів масової інформації. Я вважаю, що це показово, да. 37-й рік. Все зарані відомо. Суддя треба дати йому должне, він досить принципово підійшов до вивчення матеріалів, дуже принципово, став взвішуватися за і проти, вивчати матеріали, сопоставляти факти, я скажу, що це радує. От, в кінці кінців, я думаю, що справедливість все-таки восторжествує.
Через 2 роки українське військо відповідатиме стандартам НАТО. Про це у Брюсселі заявив міністр оборони України Степан Полторак. Там у штаб-квартирі зібралися голови постійних представництв країн Північно-Атлантичного альянсу. Мовилося і про виконання мінських домовленостей сторонами конфлікту та реформування українських збройних сил. Уже цього року в Україні мають запрацювати сили спеціальних операцій, а до кінця 2020 року планують реформувати і чиновницький апарат Міністерства оборони. Це стане підсумком у реформі Збройних сил України. Перше, це ситуація, яка склалася на сході України. І друге питання, яке ми розглянули, це питання пов'язане з стратегічним оборонним бюлетнем, з реформуванням оборонного сектора оборони і безпеки, з реформуванням оборонного відомства. 3 загинули, 4 українця врятовано. Біля узбережжя Бангладеш упав транспортний літак Ан-26. У нього відмовив двигун. Літак двічі заходив на приземлення, а потім упав за 5 кілометрів від пляжу міста Кокс-Базар. Екіпаж лайнера – українські льотчики з Кіровограда, лише командир – кримчанин. Відомо, що літак перевозив креветки між сусідніми містами. Ан-26 належить українському підприємству «Урга», що розташоване в Кіровограді. Воно і здало судно в оренду індійській компанії. Андрій Пасічник утік за кордон. За кілька годин до допиту в детективів Національного антикорупційного бюро. Скандально відомий заступник голови правління НАК «Нафтогаз України» телефоном повідомив, що повернеться в Україну після 1 квітня. На допиті в НАБУ йому планували вручити підозру в скоєнні злочину за статтею «Тиск на державного діяча». Нагадаємо, через Пасічника виник гучний політичний скандал. Міністр економічного розвитку і торгівлі Айварас Абромавичус заявив, що саме він хотів влаштуватися його заступником зі згоди нардепа і бізнес-партнера Порошенка Ігоря Кононенка. Абромавичус подав у відставку, яку досі Верховна Рада не розглядала. На своїй сторінці у Фейсбуці Пасічник повідомив, що відпустка була спланована заздалегідь. І про неї нібито знали в НАБУ, а звинувачення на свою адресу назвав нісенітницею. У «Нафтогазі» ситуацію із заздалегідь запланованою відпусткою Пасічника не коментують, а в антикорупційному бюро кажуть, що дізнались про неї вже після зникнення підозрюваного. Щойно, перебуваючи за межами України у плановій відпустці, про що було попереджено телеграмою детектива НАБУ, зі ЗМІ дізнався, що мені начебто щось планували вручити та інкримінують абсурдні речі. Він повідомив телефоном рано вранці, сьогодні. Тобто, якщо це була б планова відпустка, як він зазначає на своїй фейсбук-сторінці, то він міг би, в принципі, повідомити заздалегідь. Повідомив також, що надіслав телеграму. Однак станом на зараз цієї телеграми детективи ще не отримали. 6 годин був заблокований українсько-словацький кордон на пропускному пункті Ужгород-Вишня-Німецьке. Рух перекрили близько 100 авто з іноземними номерами. Приводом для акції стало повідомлення закарпатської митниці про те, що довідка з СТО про ремонт автомобіля більше не є підставою для відстрочення технічного перетину кордону. І тепер усі машини без української реєстрації мусять кожні 5 днів обов'язково перетинати державний кордон. Після обіду до мітингувальників приїхав керівник Закарпатської обласної адміністрації. Він запропонував створити робочу групу, щоб разом напрацювати проекти змін у законодавстві, які би полегшили правила перетину кордону автовласника. Якщо б люди мали гроші, вони б давно розмитнили ці машини, так чи ні, поклали їх на облік. Ну, а якщо сьогодні мито, акциз і всі збори стоять у 5 разів, а то й більше, чим вартість цієї машини, це від тої нашої нищети, оце вся проблема. Трос на шию, болгарку на груди. У Запоріжжі розпрощалися з Орджонікідзе. Монумент активному учаснику жовтневого перевороту 17-го року демонтували близько 8-ї години ранку. Інформацію тримали в таємниці, аби не допустити протестів прихильників комуністичної ідеології. Із погруддям упорались менш ніж за півгодини. Бюст зберігатимуть на території одного з міських комунальних підприємств. Слідом за Орджонікідзе влада обіцяє знести величезний монумент Дзержинському. Останнім демонтують пам'ятник Леніну, який наразі є найбільшим в Україні.
Кіровоград перейменували в Єлисаветград. Щоправда, тривало це недовго. Вранці кілька десятків молодих людей завісили стелу на головному київському в'їзді в обласний центр із назвою Кіровоград триметровим банером із написом «Єлисаветград». Розгорівся скандал. Бійці АТО зірвали банер, а його авторів звинуватили в державній зраді. Чергове загострення декомунізації бачила Олена Шворак. Від ранку подорожніх, які в'їжджали в обласний центр з київського напрямку, замість стели назвою Кіровоград вітав величезний банер з написом «Єлисаветград». Обласний центр, який вже майже півроку лихоманить через неминучі зміни назви і полярні погляди на те, якою вона має бути, вибухнув миттєво. На місце одразу приїхали представники громадських організацій та воїни АТО. Полотнище відвезли до пам'ятника Шевченку, де саме тривав мітинг за участі керівництва міста. Обурені самоуправством люди витерли об банер ноги. Секретар міської ради назвав дії тих, хто повісив банер, хуліганськими і пообіцяв звернутися до правоохоронців. З юридичної точки зору це хуліганські дії, бо начебто майно вони не пошкодили, там не написали фарбу і так далі, завісили своїм банером, напевно, що хуліганські дії. Слухай, сину, а ти знаєш, що оці сепаратисти в Донецьку підтримали назву Єлисаветград? Ти знаєш це? Так і оце картинка для цього. Ну, є і люди із міста, які підтримали цю назву. Гіркін і Путін же ж вони всі. Ти хочеш тут, щоб дома розрушали? Ти хочеш, щоб помпили? Звісно, я не хочу цього. Активісти віднесли банер до Служби безпеки України і пригрозили, якщо правоохоронці не притягнуть винних до відповідальності, демобілізовані бійці АТО зроблять це самі. Ви мене товкаєте на те, що я не хочу робити, мені воно тут, а в мене вибору нема, бо якщо я його не завалю, мої діти оце побачать, що там, вони тут повинні. Керівник громадської організації, яка почепила банер, ні від кого не ховається, говорить, дії законні, хоча міську раду про акцію і не попереджали. Громадянська акція, вона не нарушала ніякі норми благоустройства міста, тобто елементи благоустройства міста не були повреждені і так далі. Натомість звертатиметься до правоохоронців щодо псування майна організацій та нападу на активістів. На завтра були заплановані чергові громадські слухання щодо перейменування Кіровограда. Однак з огляду на сьогоднішні події міський голова своє розпорядження про скликання слухань скасував. Олена Шворак, Роман Круніч, Спецкор 2+2. Автомобіль, телескоп із брухту. 80-річний пенсіонер із Калуша все своє життя робить домашню техніку із того, що знайде. Остання робота Олега Корсуня – вітряк із брухту. Той таки виробляє електрику. І хоча конструкція ще потребує вдосконалення, економію родина вже відчула. Геніального інженера навідала Алапас. У Калуші сильний вітер, та замість того, щоб грітися у хаті, Олег Корсунь на подвір'ї. Очей не зводить зі свого останнього витвору. Хвилюється, аби вітряк витримав. Конструкцію заввишки у шестиповерховий будинок Олег Васильович із синами зібрав з брухту. Труби, кутники, пластини. Ідею Олег Корсунь підгледів в інтернеті. Однак його вітряк, запевняє, аналогів немає. Робив його шляхом спроб та помилок. Вдосконалює й досі. Зад опустився при малих обертах і все. Потужності не видає генератор. А треба так підібрати цими всіми пружинами, щось ми разів 5, наверное, туди-сюди. І ще будемо раз опускати, розумієте? Підбирати цей, от, щоб він при середніх обертах ще отако прямо стояв. Змайструвати вітряка винахідника спонукали нові тарифи на енергоносії. Ось там на горі, жартує автор, серце вітряка – 3-кіловатний генератор. А у підвалі хати – його мізки, щиток управління та контролю. Тут перетворювач з 12 вольт акумуляторів на 220 в хату. Це УПС від комп'ютера. УПС від комп'ютера, кстати. Поки вітряк на етапі вдосконалення, повністю від державної електрики Корсуні ще не можуть відмовитися. Але економію вже відчули. За 2 місяці отримали 90 кВт власної енергії. В хаті є опалення, батареї, від газу. Вони зараз вже місяця 2 виключені. Працюють, масляний радіатор працює. І в другій кімнаті працює теж пічка електро. Своїми винаходами Корсуні вражають не вперше. Ще півстоліття тому сини Олега Васильовича вже мали електромобіль «Чайка». Це я. Це батько зробив машину. Це десь 70-й рік. Досі всією сім'єю їздять на мрії. Сам майстер цей автомобіль називає гібридом амфібії, бронетранспортера та легковика.
Каже, не те, що Україною, навіть за кордон на ньому їздив. Модель я взяв Пінінфаріна, фірма італійська, таку машину зробила в одному екземплярі на весь світ. І щось мені подобалася ця форма, знаєте. Взяв, спроєктував. А ще у Корсунів майстерні є телескоп з бобіни для килимів. Кажуть, в нього добре було видно місяць. Однак з часом цей телескоп також почав потребувати модернізації. Його розібрали, однак через вітряк майстри часу на нього вже не мають. До кінця тижня в планах Корсунів до дермової електроенергії приєднати ще телевізор та кілька освітлювальних приладів у хаті. Алапас Роман Дучик, Прикарпаття, Спецкор 2+2. Добра та гарного настрою. Бережіть себе і до зустрічі.